нормально. Що ти робиш? Прибирання. Режисер Дейв сказав, що моя черга прибирати. Ніби я недостатньо зайнятий. Робота з режисером Дейвом так дратує. Ну, вже майже закінчую. Ех, як вийшло, що тут так брудно? Я знаю, я лишень... Куди він пішов? Я не знаю. Ось, те, що треба. Що? По-твоєму це чисто? Моя бабуся прибрала краще. Тут смердить. А як на мене вже чисто, майже. Плюс режисерові Дейву не видно, та й годі. А як же запах? Ну, тепер, коли я закінчив із прибиранням, подивимося сьогоднішній супервірш. До Колосян 3.23 каже: «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям». У цьому вірші апостол Павло каже, що ми повинні працювати ніби для Бога, а не для людей. Чому? Бо будь-яку вашу роботу, велику чи маленьку, цікаву чи нудну, Бог бачить, як ви її виконуєте. Оу, ні! Що трапилося, Робіку? Ти зрозумів свою провину? Бог бачить роботу, яку я роблю. Аго, в студії! Дайте мені хвилинку, щоб прибрати по-справжньому. Ось так краще. Розумієте, апостол Павло підкреслює важливість поваги та доброго ставлення до роботи. Це точно не про мене сьогодні вранці. Коли ви працюєте для Бога, ви ніколи не зробите це наполовину. Натомість ви докладете всіх зусиль і зробите все можливе. Тож наступного разу, коли вас попросять, наприклад, винести сміття, зробити домашнє завдання або прибрати в студії, пам'ятайте, ви працюєте для Бога. Бажаєте знати більше про служіння Господу? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є безкоштовні серії «Суперкниги» та ігри. Лайкніть та підпишіться. До побачення!